Ну, і просто зараз з нами на зв'язку є наша колега із Харкова. Пишуть, що Харків дуже просять почати евакуацію. Яка ситуація там наразі у місті? Привіт тобі. Вітаю, так, вітаю. Привіт тобі. Дуже раді тебе, по-перше, чути. А по-друге, читаю новини про те, що просять таки з окремих районів з Харкова евакуйовуватися. Що відомо, чи є для цього маршрути, чи є для цього можливості? Ще раз вітаю. Ви знаєте, щодо евакуації Харкова, я таку інформацію поки не бачила, що саме якась централізована буде, чи хтось просить, да, щоб кудись виїжджати, обов'язково перевірю. Що я хочу сказати, так само, як були небезпечні часткові райони, да, от вони лишаються так само посилена небезпека в них, скажімо так, але окрім того, хаотичні обстріли, вони роблять, в принципі, небезпечним весь Харків та, напевно, всю Україну. От вчора, згадаю про вчорашній обстріл масований. Чому масований? Тому що, ви знаєте, от за моїм спостереженням накрило величезну ділянку і прилетіло найбільше не просто по... У нас, бачите, сьогодні з Харковом і з-під Харкова такий дуже... Дуже нервовий зв'язок виявляється. Ну, будемо сподіватися, що буквально за кілька хвилин ми поновимо зв'язок, зможемо і продовжити спілкуватися з нашою кореспонденткою, яка усі ці дні перебуває у Харкові, яка не евакуйовувалася звідти, попри оцю от небезпеку, попри постійні обстріли, попри постійні руйнування, яким русня завдає Харкову. І що стосується... Так, підказують мені наші колеги, що є Харків на зв'язку. Так, є. Дивись, мер Лозової з Харківської області казав, що краще поїхати, якщо є така можливість. От за Лозову дійсно підтверджую. Єдине, що з'явили ще й до цього, да, закликали, щоб Лозова все ж таки потроху виїжджала, як чим пошвидше, тому що у них постійна загроза ракетних ударів, авіаударів, вона лишається і такою і є. Єдине, що до останнього його повідомлення, зокрема в соцмережах, писали, що зараз намагаємося офіційно зв'язатися з мером, ми так само йому і робимо це, щоб перевірити, чи це правдива його інформація, чи не зламали його сторінку, бо зараз перевіряти треба все, скажімо так, без виключення. Щодо самого Харкова, наші чиновники, наші військові так само говорять, що поки немає потреби в загальній евакуації, як це, наприклад, в Ізюмському районі Харківської області, да, було коли, чи там на Луганщині, там на Донбасі загалом. От. Але ще раз кажу, що до небезпечних, безпечних районів, таких безпечних, в принципі, в Харкові немає. От той район, який вчора, частина району, який люди вважали, самі мешканці вважали більш-менш безпечним, він масовано піддався удару. Ви знаєте, от не просто житлові будинки, а зелені паркові зони, де люди відпочивали і їх накрило. Да? Там 10 повбитих, це дані прокуратури, і 35 поранених людей. Тільки в одному медзакладі на сьогодні, на ранок допомагають, лікують, рятують 30 осіб, із них 8 в важкому стані. Ми поспілкувалися, власне, з лікарями. Що значить важкому? Це не просто осколками посічені кінцівки, а є ураження внутрішніх органів. Тому вчора вночі, вчора ввечері було розгорнуто 4 операційні, залучалися додатково медики, щоб всім цим людям допомогти. Серед поранених, яких привезли до цієї міської лікарні, є 2 неповнолітніх, 1 майже 18-річний підліток і дитина 8 років. І от люди, які першими кинулися на допомогу, це, звісно, були сусіди. Одним із таких ми познайомилися, чоловік був в шоковому стані, але ось він щиро, чесно розповів, як це все було, як вони спочатку рятувалися самі, а потім вискочили, незважаючи на можливу, ймовірно, да, повторний удар, бо кинулися допомагати іншим. Давайте послухаємо. От, лавочка, ось тут жінка лежала, сумочка. Вот они, осколки земли. Вот я помогал. Я быстро подбежал. Вот здесь, да. Вот здесь кровь. Это я рубаху порвал. Ремень снял. Все, я чем мог, помог. Сколько погибших? 2. А раненых? Мужчина, женщина, молодые. Очень молодые. И велосипед. Может, там девушка накрывала с собой ребенка. Детский велосипед? Да.
Ви знаєте, от людина, вона, чоловік показував, у нього руки в крові, і він просто навіть не встиг, да, ніяк витерти їх, вимити їх. І от що він сказав, що в Москві він ніколи не пробачить своїх закривавлених рук, тому що йому довелося дивитися, як люди стікають кров'ю, і рятувати їх. Вчора і поліція, і тероборона, і місцеві хапали поранених ще навіть до приїзду швидких і везли в лікарні, щоб, як умова, скоріше, їм надали допомогу. І от вчорашній масований удар, сьогодні ще один був, це вже ближче до центру район постраждав, там вже відомо про одного загиблого і десь близько 18 поранених людей. Це так само звичайна частина Харкова, без будь-яких об'єктів, ми вже навіть не говоримо, да, не згадуємо, не шукаємо там якихось об'єктів, їх там просто немає. Так, це неподалік ринок, це спокійний житловий район в Харкові. І ще до області, напевно, хочу додати, у нас наші обласні чиновники публікують від вчора, публікують сьогодні інформацію про те, в якому стані зараз райони звільнені Харківської області, наприклад, Рогань, да, яку звільнили, там вщент знищило 20 прямих попадань снарядів, 27. Чим це обернулося? Близько 50% будівель у Рогані, вони без дахів, 70% без вікон. Так само довколишні села виглядають дуже складно. Да? І от щораз, коли ми повертаємося до звільнених територій, ми бачимо просто страшну картину, яка там є. Окрім того, щодо Чугуєва, так само з'явилися дані. Там пошкоджено 40 багатоквартирних будинків, більше 300 помешкань приватного сектору, багато зруйнованих і навчальних закладів, і закладів культури, мостів, пошкоджена дамба на Печенівському водосховищі. Там зараз почнуть скоро працювати аварійники, тому що інфраструктура постраждала, не тільки житлові будинки, взагалі будівлі, да? Дуже сильно постраждала інфраструктура, і перед тим, як туди зможуть повернутися люди, їм дадуть власне дозвіл на це. Велику роботу треба зробити саме комунальникам, аварійникам, які першими зайдуть після саперів, тому що міна небезпека, вона, на жаль, також залишається. І ви знаєте, наостанок ще хочу такий невеличкий заклик зробити від наших правоохоронців. От люди мають бути більш уважними, коли звучить тривога повітряна, і навіть коли не звучить, буває і так, да, що починається обстріл, власне, без попередження якогось, його, ну, просто є типи снарядів, напевно, да, які не можна ось зрозуміти, коли включати цю тривогу. Люди поводяться себе неправильно. От вчора навіть викладали стріми після того обстрілу в житловому районі, коли людина біжить, намагається щось зняти. І перше, що рекомендують фахівці, щоб вижити, треба впасти на землю, а потім вже, коли трошки затихає, прибігати під будівлю і взагалі більше проводити часу в укриттях, якщо це не нагальна потреба виходити кудись поза будівлі. Ти знаєш, згадується мені візит Вакарчука до Харкова. Він тоді показував зруйновані будівлі, показував магазини, у яких вікон вже немає, одяг з них повипадав, але каже, дивіться, це місто, яке просто от люди проходять повз, їм навіть на думку не спаде щось там собі взяти, якось змародерити якийсь одяг чи ще щось. Воно просто так от лежить, тому що це не їхнє. Чи повернувся вже бізнес, чи почали працювати там потихеньку ці магазини, крамнички? Чи яка доля зараз економіки, знаєш, у Харкові? Ви знаєте, от на підтвердження його слів, я зустрічала ювелірну крамничку, в якій побиті були вікна, але все лежало на прилавках. Люди просто обходили, не підходили, обходили стороною. Всі розуміють, що це дійсно це чуже, це не можна брати. Хоча, да, мародерство зустрічається, з цим не посперечаєшся, правоохоронці затримують людей. Це більше якісь такі продуктові, це алкогольні мародери, да, скажімо так. Щодо повернення бізнесу, потроху дійсно він повертається, відкривають додаткові пекарні, навіть салони краси, да, медзаклади якісь приватні. До речі, щодо медзакладів, дуже багато лікарів, фахівців взагалі працюють онлайн з самого початку війни безкоштовно. Це стосується і психологів так само. Певні підприємства, навіть такі виробники повертаються. Ви знаєте, от сьогодні ми були на маленькій презентації театрального сезону в Харкові. Як самі актори посміхаються, вони сьогодні першу виставу лялькову для дітей в укритті в підземці зробили, що от ми починаємо свій театральний сезон інакше.
Знову, бачиш, зірвався зв'язок. Хотіла ще у нашої колеги запитати, сьогодні читала таку щемливу історію про те, що пенсіонерка Надія Крупенич з Прикарпаття передала до Харкова сотні саджанців квітів і кущів після того, як почула, що місту потрібна допомога з озеленення. Прес-секретарка Харківзеленбуду особисто зателефонувала до цієї пані Надії, аби подякувати, і пообіцяла, що в майбутньому надіслати їй такі квіти з тих кущів, які виростуть. Гібіскуси пані Надії вже, кажуть, висадили у центрі Харкова. І от колего, ще раз хочу запитати в тебе. От читаю таку щемливу історію про те, що пенсіонерка Надія Крупенич з Прикарпаття передала до Харкова сотні саджанців квітів і що кущі вже висадили в місті. Так і є. Дійсно, висадили. Ви знаєте, це така велика подія була. Її випадково зустріли волонтери на відділенні пошти, там в, здається, Івано-Франківщина, там містечко. І от вже в сквері, там де сухий фонтан, не так давно його відкрили в Харкові, десь менше року, напевно, тому десь так. Його ще називають студентським сквером. Вже висадили, і це дійсно стало символом єднання. Ви знаєте, дуже приємно буде прийти туди, коли розквітне все це. І ті жіночі подякували і особисто мер, і чиновники харківські, і містяни, які будуть проходити повз, я думаю, так само будуть згадувати цю алею. Щодо взагалі такого відновлення, ви знаєте, зараз в Харкові триває, власне, презентація книжки. Її приклав Сергій Жадан, і разом із гуртом «Свої люди» вони будуть навіть таку музичну супровід робити цієї книги. Тому ось життя в нас, незважаючи на те, що воно ризиковане і складне в Харкові зараз, але воно на всіх фронтах воює. І на мистецькому, і на комунальному, і на економічному. Єдине, от, напевне, звернення ще від правоохоронців, все ж таки, ще раз, бути більш безпечним, дбати про себе і в першу чергу за діток, тому що багато людей тут лишається з дітьми. І от це складно, да, це складно знаходитися з ними в укриттях і тим більш перебувати десь на вулиці, коли постійні повітряні тривоги одна за одною лунають. Тому першу увагу саме на родину з дітьми саме закликають, щоб, можливо, ось їм варто все ж таки виїхати. Але тут кожна родина поки не оголошується, я сподіваюся, не буде оголошена повна евакуація чи часткова. Тут на кожного відповідальність нам лягає самостійно. Але от вчора, на жаль, семимісячної дитинки не стало, люди потрапили в кидокстю. Дякую тобі, колего, за те, що долучилася. Бережи себе. Дякую. Привіт. Якщо щось потрібно, ти знаєш, як нас знайти, як нам написати. Дуже дякую. Так само обіймаю вас всіх. Тримаємося. Як та поличка на шафка на цьому, на будинку. Тримаємося. Так, відомо. Дякую тобі. Наша колега з Харкова, я от весь час хочу назвати її на ім'я, і весь час на цьому розумію, що я дуже сподіваюся, що незабаром ти зможеш це зробити.